Сьогодні в нас дуже цікавий огляд новинок від Logitech. Це комплект з клавіатури та миші. Logitech Signature Slim MK950, який включає в себе клавіатуру Logitech K950 та мишу M750. Проте саму клавіатуру також можна придбати окремо. Головна особливість новинок полягає в тому, що їх можна підключати одразу до трьох пристроїв і надзвичайно швидко перемикатись між ними для ефективного керування. А максимально тихе введення тексту та тихі клацання допоможуть зосередитись на роботі. Давайте з усім детально розберемось. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube-каналі Vector.ua. Поїхали! Почнемо з розпаковки та комплектації. Приходить набір в фірмовій картонній коробці. Відкриваємо її і бачимо, що нас одразу зустрічає клавіатура в транспортувальному пакуванні. Під нею знаходиться миша в такому ж пакуванні. І нижче знаходиться адаптер. Він же донгл або свисток. І клавіатуру, і мишу можна підключити одразу до одного адаптера. До речі, цей комплект продається в двох кольорах. Темно-сірому, точніше графітовому, і в білому кольорі, як в мене на огляді. І клавіатура, і миша живляться від звичайних батарейок, які йдуть одразу в комплекті. Найдивовижніше те, що автономність цих пристроїв просто вражає, і вам не доведеться щомісяця купувати нові батарейки. Адже виробник заявляє, що на одному заряді тривалість роботи клавіатури до 36 місяців, а тривалість роботи миші до 24 місяців. Пластикові компоненти Logitech Signature Slim MK950 містять сертифікований пластик, отриманий з перероблених матеріалів. Клавіатура не менше 48% і миша не менше 25%. Також є сертифікат вуглецевої нейтральності, і компанія приділяє цьому дуже велику увагу. Logitech Signature Slim K950 – це повноформатна мембранна клавіатура в ультракомпактному корпусі, який виконаний з практичного матового пластику. Габарити наступні – довжина 434 мм, ширина 135 мм і висота 23 мм в найвищій точці. Проте, не дивлячись на такий тон тонкий корпус, клавіатура все одно відчувається монолітною, адже її вага складає 685 грамів. Це вже з батарейками. Знизу під кришкою знаходиться відсік для двох батарейок типу розміру 3А. Також тут є ніша для зберігання USB-адаптера. Збірка якісна, підігнано все ідеально. Кути та грані заокруглені, тому нічого не завдає дискомфорту та не ріже руки. При скручуванні клавіатура піддається мінімальній деформації. Проте на практиці в повсякденному використанні так ніхто робити не буде. А ось коли клавіатура стоїть на столі, вона не продавлюється. Тому на зручність використання це не впливає. Стандартний кут нахилу невеликий. Проте клавіатура оснащена ще й відкидними ніжками, котрі дозволяють зробити кут нахилу трохи більшим, а саме 8 градусів. Нижня частина корпусу і відкидні ніжки мають прогумовані вставки, завдяки яким клавіатура не ковзає по столу. На верхній бічній грані розмістився перемикач, що дозволяє вмикати та вимикати клавіатуру. Як бачимо, клавіатура має повну українську локалізацію. Розкладка клавіш відповідає європейському стандарту ISO, тобто дворядний Enter, короткий лівий Shift та довгий правий. Клавіші ноутбучного типу мають ледь помітну увігнуту форму, що дозволяє багато друкувати без втоми для пальців, а невеликий хід збільшить продуктивність та швидкість друку. Клавіші не мають підсвічування, саме завдяки цьому досягається такий тривалий час автономної роботи від батарейок. Є декілька способів підключення, і всі вони бездротові. За допомогою адаптера LogiBolt, який йде в комплекті, або по Bluetooth. Можливості дротового підключення ця модель взагалі немає. Клавіатура є універсальною, адже вона повністю сумісна з більшістю платформ. З Windows, macOS, ChromeOS, Linux, iPadOS, iOS та Android. До речі, ви можете додати в пам'ять клавіатури до трьох пристроїв та швидко перемикатись між ними завдяки окремим клавішам. Також маємо наявність додаткових кнопок, таких як кнопка блокування екрану пристрою, кнопка пошуку, кнопка скріншоту, кнопка швидкого запуску калькулятора та кнопка, за допомогою якої можна швидко перемикатись між мовами введення. Кнопки від F1 до F12 за замовчуванням працюють як мультимедійні клавіші і виконують швидкі дії, що вказані на самостійній кнопках. Проте, натиснувши комбінацію клавіш FN плюс Escape, ви можете перемкнутись на стандартні функціональні клавіші. Тоді мультимедійні клавіші будуть працювати лише в парі з натиснутою кнопкою FN. Тепер детально ознайомимося з мишею Logitech Signature Plus M750. Це відносно невелика миша, за розмірами схожа на ноутбучні моделі. Розміри наступні. Довжина 108 мм, глибина 61 мм і висота 39 мм. А важить миша всього 101 грам. Це вже з встановленою батарейкою типу розміру 2А.
Корпус миші симетричний і теоретично нею може користуватись як правша, так і шульга, помінявши в застосунку головні кнопки місцями. Але бічні кнопки розмістилися лише зліва. Миша виконана переважно зі світлого матового пластику, а якісний прорезинений матеріал по бокам миші дозволить впевнено тримати її без вислизання. Корпус новинки мінімалістичний, проте миша має аж 6 кнопок. Дві основні кнопки, права та ліва, дві бічні кнопки, коліщатко прокрутки з функцією натискання і кнопку перемикання швидкості переміщення курсора. Знизу миші розмістились сенсор під назвою Logitech Advanced Optical, який має роздільну здатність в діапазоні від 400 до 4000 dpi, який можна налаштовувати з кроком 100 dpi. Вимикач зживлення та кнопка, яка відповідає за підключення та перемикання між пристроями. Мишу можна підключити одразу до трьох пристроїв та швидко перемикатись між ними натисканням однієї кнопки. А з'єднання може здійснюватись як по Bluetooth, так і завдяки адаптеру LogiBolt. Також знизу під кришкою бачимо нішу для батарейки та відділ для зберігання адаптера. Основні кнопки миші, а також коліщатко мають дуже тихе натискання та прокручування. Коліщатко має гумове покриття, на дотик приємне зі зрозумілими відсічками. Заявлена фірмова технологія Smart Wheel, тобто коли ви починаєте швидко скролити, то колесо обертається вже без відчутних відсічок. Дуже швидко і це зручно, коли вам потрібно прогортати якусь книжку або якісь довгі багатосторінкові документи. Проте якщо потрібен точний скрол, тоді прокручуєте коліщатко потихеньку. Залишилось поговорити про фірмове програмне забезпечення Logi Options Plus. Це універсальний застосунок, що працює з багатьма пристроями Logitech. Його можна встановити на комп'ютери та ноутбуки під управлінням операційної системи як Windows, так і macOS. І в ньому ви зможете тонко налаштувати робочі процеси, пов'язані з мишею та клавіатурою, максимально під свої задачі. Підключивши свій продукт, на початковій сторінці ви можете переглянути статус заряду, дізнатись, до яких пристроїв і яким чином здійснюється підключення. А натиснувши на сам пристрій, ви можете налаштувати потрібні параметри. Відключити деякі клавіші, оновити прошивку і тому подібне. Застосунок дозволяє налаштувати функціональні клавіші на клавіатурі та миші. Причому можна це зробити навіть для кожної програми окремо. Наприклад, в монтажній програмі Final Cut я налаштував кнопки на миші для обрізання відео, що значно пришвидшує процес монтажу. А за допомогою натискання однієї з бічних кнопок та обертання коліщатка здійснюється горизонтальне прокручування в монтажній програмі. До речі, для власників MacBook'ів є дуже зручна функція. На одну з кнопок миші можна назначити підтримку управління жестами. Наприклад, на кнопку зміни DPI я назначив навігацію між вікнами. І тепер, натиснувши цю кнопку і переміщуючи мишку, я можу пересуватись між робочими столами. Це дуже зручно. В налаштуваннях миші є окремий пункт, де можна змінити її чутливість, а також можна налаштувати швидкість прокрутки коліщатка. І навіть змінити напрям прокрутки. Також дуже актуальна фішка для користувачів macOS. Пункт Easy Switch дозволяє побачити, до яких пристроїв підключена клавіатура чи миша. А режим Flow – це унікальна розробка Logitech, за допомогою якої ви можете керувати декількома комп'ютерами і легко переключатись між ними. Достатньо просто піднести курсор до краю екрана, щоб перемикнутись на інший пристрій. Таким чином можна навіть переміщати текст, зображення чи файли між комп'ютерами, навіть якщо це Mac та Windows. Достатньо скопіювати об'єкт на одному комп'ютері і вставити його на іншому. Всі ці дрібниці разом створюють дійсно більш простий та приємний досвід користування периферійними пристроями від Logitech. Особисто я із задоволенням користувався новинками весь час, коли працював над створенням цього відео. Обидва девайси гармонійно підходять один до одного та дозволяють робити повсякденні задачі трохи комфортніше та швидше. Також я з нетерпінням чекаю, коли Logitech додадуть українську мову в свій застосунок Logi Options Plus. Коштує такий комплект Logitech Signature Slim MK950 на момент зйомки даного огляду 4999 гривень, а окремо сама клавіатура продається за 3999 гривень. Дорого це чи ні, вирішувати лише вам. Залишається підбити підсумки. Logitech Signature Slim MK950 – це зручний та тихий комплект з клавіатури та миші, який призначений в першу чергу для комфортної роботи. Його можна під'єднати одразу до трьох пристроїв і швидко між ними переключатись. Причому комплект підтримує всі найпопулярніші операційні системи та підключається бездротовим методом через Bluetooth або через комплектний адаптер LogiBolt.
Також потрібно зазначити, що для живлення тут використовуються не вбудовані акумулятори, а звичайні батарейки. А також клавіатура не має підсвічування клавіш, тому автономність просто шикарна. А завдяки просунутому програмному забезпеченню цей комплект може допомогти підвищити вашу продуктивність та додати комфорту під час виконання рутинних завдань. Обов'язково напишіть в коментарях під цим відео, чи сподобався вам даний комплект. А також напишіть, яким пристроєм від бренду Logitech ви користуєтесь, якщо такі, звичайно ж, є. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!